Ну що, наш фіжик завівся. Завтра відправляємо його пофарбування. Зараз покажемо, який він до пофарбування. Бачимо, ось стоїть новий бампер, немає ще вкладки з катафотами, нова кришка багажника і оця четвертушечка варена. Шибки зрізані перед фарбуванням, шибки всі на місці. Безпека вся на місці, ось шви. Бачимо, раз і два. Всередині цей спойлер. Сінк третій. Світлий салончик у нас. Нормально 50 тисяч міль пробігав. Стоїть нормальна мішка 19-го року. Ось бачимо ось це крило. Трошки ріхтонове воно було зам'яте, видно під час удару. І ось така коцка тут є. Бу-бу-бу. Тут все нормально, все нормально. Порта вся ціла. Тут взагалі жодних питань немає. Ось тут крило. Бачимо, чуть-чуть зам'яло, видно, під час перевезення, і дебіли те, що скоцнули двері, бачимо, в двох місцях, видно, коли відкривали десь двері, я не знаю, в контейнері чи ще десь, скоцнули ці двері. Ну, і з Америки десь тут було, я бачив, коцка така дрібна, то все решта. Ну, колір бургундія, подивимося, як там справляться майстри, але, в принципі, попередній фюжик нам пофарбували, все було ок, і все було супер.